бо сонечко стає, якщо низько він стає, то осінь починається, настає, а якщо вище, то літо, а якщо так, то зима. А звідки сонечко знає, коли йому куди потрібно ставати? Вище, нижче, як ти думаєш? Бо він... Не знаю щось. Не знаєш? Ясно. А тобі сумно, що літо закінчується, чи ні? Що? Тобі сумно, що літо закінчується? Да. А чому? Бо я... Бо хотіла на пляж піти, а не вийшло. Чому не встигла? Бо мама каже, що вже осінь наступає, а я хочу. А чому восени не можна на пляж ходити? Що? Чому восени не можна на пляж ходити? Коли бо холодно. І вода холодна буде. І можна замерзнути, простудитись. Тобі тепер аж до наступного літа чекати? Угу. А швидко прийде наступне літо, як гадаєш? Ні. Бо після осені буде зима, а після, після зими буде весна, потім після весни буде літо. Це буде дуже довго. Чому так швидко закінчується літо? Тому що вже сонце не так високо піднімається і не так... І не так сильно гріє. І закінчується літо тому, що сонце вже не так сильно гріє. І не так пече сильно, як літом. Стає прохолодніше. Так, да. Прохолодніше трошки. А чому літо не може бути весь час і ніколи не закінчувати? Тому що воно не може бути весь час, тому що вже сонце не так сильно гріє. Все через сонце, так? Да? Так. Да. І сонце не так сильно гріє, і вже воно не так сильно буде гріти. А ти сумуєш, коли закінчується літо, чи ні? Звісно, треба сумувати, але я не сумую. А чому ти не сумуєш? Тому що тоді не так сильно пече, як літом. Тому що не сумую, тому що коли літо пече дуже сильно, а коли вже закінчується літо, то воно вже більше не так сильно пече. Не така жарка погода, да, восени? Така жарка і трошки холодненька, середня вона тоді. А чим ще тобі подобається осінь? Чим подобається осінь? Тому що не так жарко. І навіть не так пече. І навіть тим, що буде трохи холодніше, чим пекло літом таке. І тим, що буде гарні. І тим, що буде трава віддихати. А це літо було довгим, як вважаєш, чи воно дуже швидко пролетіло? Звісно, довго. Довго? Так. А чи ти думаєш, що воно було довго? Бо мені наче воно так швидко раз і немає. Так швидко раз і немає? Ну, мені так здається. Так... Ну, воно так швидко раз і немає, воно так не було. Ні. Ну, звісно... Було. Ну, літо не швидко пролітає. Тому що... Сонце гріє, гріє, а потім трохи перестає. Тому що там тільки 3 роки. Ну, там тільки... Ти як машеня, ти пі-пі-пі і все.
Тобі сумно, що літо закінчиться, чи ні? А чому сумно? За що ти любиш літо? Чому тобі сумно, що воно закінчується? У літі дуже тепло. Квіти розквітають. А яка пора року за літом приходить? На зміну літу? Осінь. А осінь хороша чи погана? Як ти вважаєш? Ну, на осінь йде дощик. Чуть-чуть не холодно.